Сьогодні у випуску «Другий шанс». Хаят представлятиме Україну на конкурсі OGA Second Chance 2020. «Чорний квадрат». В Україні знімуть біографічний фільм про Казимира Малевича. «Спалах». Сергій Бабкін та Олена Кравець презентували спільну роботу. Новий звук в українській музиці. Нумо запрошує на онлайн-концерт. Поєднавши стилі хіп-хоп і фанк, додаючи грув, енергію та зміст в одне ціле, їм вдалося створити дещо нове. Те, що музиканти прагнуть пробудити людей, діяти, відкрити очі на те, про що забули. Відгримить дійство уже сьогодні, початок 19:30. Розповідь колекціонера. Павло Гудімов запрошує на авторський курс «Кар'єра художника». Це цикл із 4 онлайн-занять, які допоможуть розпочати професійний шлях у мистецтві без помилок та розчарувань. Серія 2-годинних зустрічей із засновником та куратором арт-центру «Я-галерея» дасть вичерпні аргументи на сумніви та виклики, перед якими часто опиняються художники-початківці. Трансляція відбудеться вже сьогодні, початок 21:00. На перший посткарантинний лайв запрошує «Лібрарія». За умови дотримання дистанцій та без обіймів. 12 червня о 20-й годині на вас чекатимуть «Go Latin», а вже пізніше «Марк Токар», «Бельведер Квінтет». Початок «After Quarantine Live» 21:30. Перечуття «Пофарбоване пташеня» та «Атлантида» у Держкіно розповіли, які українські фільми вийдуть у прокат після карантину. Оскільки через пандемію кінотеатри змушені були припинити свою діяльність, усі заплановані прем'єри та кінотеатральні релізи стрічок були перенесені на невизначений термін. По завершенню карантинних заходів очікуємо на релізи та прем'єри таких фільмів, як «Перечуття» В'ячеслава Криштофовича, українсько-чесько-словацької картини «Пофарбоване пташеня» Васлава Маргоула, фільм призера Венеційського кінофестивалю «Атлантида» Валентина Васяновича та багато інших. Другий шанс. Хаят представлятиме Україну на конкурсі OGA Second Chance 2020. Це особливий конкурс, організований фан-клубами Євробачення. Єврофани з кожної країни обирають серед учасників нацвідбору того, хто отримає другий шанс стати представником своєї країни. Про це у своєму фейсбуці написав сам артист. Нагадаю, співак був півфіналістом і фіналістом 2 нацвідборів пісенного конкурсу Євробачення, а також шоу «Голос країни 9». «Чорний квадрат». В Україні знімуть біографічний фільм про Казимира Малевича. Таємниці життя художника, історію його дитинства в Україні, формування як митця під впливом нашої народної творчості. Про це, а також створення супрематизму як нового напряму у мистецтві, зображення на полотнах трагедії Голодомору, переслідування митців-авангардистів та безперестанна віра в те, що мистецтво має бути вільним. Все це має увійти в новий художній фільм. Реліз стрічки заплановано на 2021 рік. Особиста історія зародження кохання. Сергій Бабкін та Олена Кравець презентували спільну роботу. «Спалах» стала для них справжнім творчим експериментом. Основну частину пісні написав Сергій Бабкін, який, вирішивши привнести у композицію трохи жіночої енергії, запросив до співпраці Олену Кравець. У свою чергу Олена написала власну частинку тексту і виконала її у вигляді речитативу. «Спалах, наша любов жива». Слухай, здається, я розумію, що відбувається в цей момент. За словами Бабкіна, «Спалах» – це його особиста історія кохання, його особисте розуміння того, як зароджується це почуття. Це спалах, який відбувається раз у житті.